Україна вільно крила, рідна, визнана і мила, край пшениці і небосхил, край заможній і святий. Ти найкраща країна і в соборах, і в руїнах. Любим ми тебе єдину, і нужденний, і крутий. Друзям сіллю й паляниці, ворогам кілком попиці, від села і до столиці, від Тавриди до Карпат. Слався, рідна держава, і тобі, і героям слава, що в броні й балаклавах нашу землю боронять.